19 жовтня у Краматорську відбулася презентація будівництва Олімпійської спортивної бази у Святогірську. Наразі розроблено технічне завдання і дорожня карта щодо поетапного плану будівництва. Загалом сплановано 3 черги зведення споруд. На першому етапі планують будувати основні об'єкти, аби як раніше почати використовувати спортивну базу. Це адміністративний корпус з житловим корпусом, де враховані харчоблоки, всі вимоги, а також площинні споруди. Споруди, які не такі затратні і не такі довгі по будівництву. І це дасть вже можливість буквально там через рік, через два повністю використовувати початок цієї бази. Потім це комплекс спортивних залів, це вже відкриває більш широкий спектр роботи. Далі заплановано будівництво критого басейну олімпійського типу із чашею у 70 метрів, єдиного в Україні. Трибуни для глядачів, тренажерні зали, стадіони для занять легкою атлетикою, стандартне футбольне поле, відкрита зона для розминки і тренувань та багато іншого. Спортивні об'єкти будуть розташовані на ділянці 25 гектарів. Розробник проєкту – підприємство «Рестро». Прежде всего, учтена та растительність, яка там існує, за исключением только то, о которой говорил Владимир Петрович, это травы, за которые надо еще выяснять, которые занесены в Красную книгу. Скорее всего, это будут свайные конструкции, которые минимально будут воздействовать. Это раз. Второе – это система коммуникаций, которая исключит попадание каких-то загрязняющих факторов, да, в экосистему. Второе – предполагается реконструкция канализационной системы. Предполагается создание мелиоративной системы, создание канализации ливневой, то, что я повторюсь уже, которая исключит попадание любой загрязняющей воды вне границы отведенного участка. Это самое главное. В усіх залах передбачена наявність тренерських кімнат, роздягалень, душових. Крім того, приміщення будуть доступні для спортсменів з особливими потребами. Спортивні споруди матимуть універсальну спрямованість. Об'єкт має стати базою майже для всіх видів спорту, що культивуються в регіоні. Вже після першої черги будівництва тут зможуть займатися вихованці школи вищої спортивної майстерності. Наразі спортсмени вимушені шукати підготовчі бази за межами регіону. Зараз у нас збережено 17 видів спорту, але всі ці спортсмени зараз знаходяться постійно за межами Донецької області. Вони використовують об'єкти не нашої області і інші відділення, такі як велоспорт на треку, у нас немає в області треку, триатлон, де немає повністю тих можливості для підготовки, вони частково також ведуть підготовку за межами Донецької області. Наступний крок до реалізації проєкту – затвердження детального плану території. Рішення прийматимуть депутати Святогірської міської ради. У випадку позитивного рішення далі буде ухвалено договір на розробку проєкту землеустрою та проходження державної експертизи. За попередніми прогнозами, на будівництво першої черги може піти декілька років.